Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня» у прямому ефірі Українського радіо «Дніпро». У студії Вікторія Сидоренко. Громадянин Республіки Молдова звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння злочину. Документів, що посвідчують його особу, та таких, які надавали право на закони проживання в Україні, у іноземця не було. Працівники відділу організації та запобігання нелегальній міграції, реадмісії та видворення Головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області здійснили супровід іноземця, який незаконно перебував на території України. На порушника міграційного законодавства склали протокол про адміністративне порушення. Про це повідомила міграційна служба України в Дніпропетровській області 21 серпня на своїй сторінці у Фейсбук. І сьогодні гості нашого прямого ефіру – це начальниця відділу з протидії нелегальній міграції, реадмісії та видворення Головного управління ДМС України в Дніпропетровській області. Це Марина Герасименко. Вітаємо вас, пані Марино, у нашій студії. Здравствуйте. І Світлана Каряка. Це речниця Головного управління ДМС України в Дніпропетровській області. Вітаємо вас, пані Світлана. Доброго дня, шановні слухачі. І хочеться, щоб ви прокоментували, пані Марино, цей випадок з іноземцем із Молдови. Як виявили цього громадянина? І як його видворили? Да, міграційна служба, згідно свого положення, займається ідентифікацією іноземних громадян, які втратили паспорти громадян своєї держави, або стали нелегальними мігрантами, перейшли в статус неврегульованого нелегального мігранта. І в подальшому складає відносно до них адміністративні протоколи та займається примусовим поверненням, видворенням або реадмісією. Вказаного іноземця він вже трижди був засуджений в Україні до цього часу, тому це нам стало відомо з повідомлення пенітенціарної служби, що на території області відбувають покарання там. Кілька, не він на території нашої області відбував покарання. Так, на території області. Ми плугомо Дніпропетровську область. На території нашої області відбував покарання, і ми разом з працівниками поліції зустріли його з колонії, де він відбував покарання, і згідно оформлені документи до суду і рішенням суду його помістили до пункту тимчасового перебування іноземців в Україні, да, в місті Миколаїв, Миколаївський пункт. Який час він там буде знаходитись? Спочатку 6 місяців суд приймає рішення. За цей час ми повинні ідентифікувати його, оформити документи на повернення на батьківщину свою і супроводити до державного кордону України. Якщо іноземець не бажає спілкуватися з міграційною службою або не має коштів у держави на його примусове видворення, тоді рішенням суду продлевається ще на 6 місяців. Пані Марино, чому у нього не було документів ніяких? Ну, як він казав, що він втратив вже давно ці документи. З його слів, він в'їхав ще в 2012 році на територію України. Це, опять же, з його слів. А коли на самому, ми не знаємо. Насправді не зрозуміло, так? Не зрозуміло, так? Тому він був затриманий для ідентифікації і повернення на батьківщину. І коли він втратив ці документи, він теж не називає, тобто? Ну, навіть якщо він не зави, якби ми немає не знаємо. Немає перевірки, да, ми не можемо перевірити. Да. Якщо, пані Марино, попрошу вас прокоментувати взагалі ситуацію із нелегальною міграцією в нашій області. Якщо от починаючи з початку року, це середина, да, так, року в нас уже на завершення. Якщо і минулий рік взяти, 2019, взагалі яка ситуація, якщо порівняльний аналіз? Взагалі ситуація на території нашої області, що кожен рік у нас, на жаль, кількість іноземців, які порушують законодавство України і становляться нелегальними мігрантами, збільшується з кожним роком. От, наприклад, у 2019 році було 735 виявлених і задокументованих нелегальних мігрантів, це було плюс 119 у порівнянні з 2018 роком. В 2020 році, в зв'язку з тим, що з 12 березня введено карантин на території держави, тому ми не мали можливості приймати до них рішення, і вони не мали можливості за бажанням покинути територію України, тому що кордони у нас були
закриті, і міграційна служба не працювала. Це також задокументовано законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби COVID-19. Пункти 4 прикінцевих положень передбачено, що до іноземців та осіб без громадянства, які не змогли виїхати за межі України або не змогли звернутися до територіальних підрозділів міграційної служби України, не застосовувалися заходи адміністративного впливу. На теперішній час, 12 червня, контрольно-пропускні пункти України вже почали працювати, та іноземці можуть покинути територію України, ну, ті, хто порушує сроки. І вже ми почали приймати і рішення про примусові повернення, складати адміністративні протоколи за порушення міграційного законодавства. Нагадаю, шановні радіослухачі, що Українське радіо Дніпро зараз працює у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 096-447-1303. Можете телефонувати і ставити свої запитання до наших гостей. І ще раз повторю, телефон 096-447-1303. Пані Марино, ви сказали, що збільшується кількість нелегальних мігрантів. Як це пояснюється? З чим це пояснюється? Які причини? Ну, може, неуважність іноземців. Я навіть не знаю, чим. Може, міграційна служба краще працює. Тому що, ну, як правило, ці іноземці, вони самі звертаються до міграційної служби, коли бажають виїхати з території України, звертаються до нас, от, як би, з такою проблемою. І це їм дає можливість спокійніше переткнути кордон. Тобто, або вони, ми приймаємо рішення, або це рішення буде прийматися Державною прикордонною службою України. І не завжди вони зможуть попасти на свій літак або потяг, переткнути стоби кордон, в зв'язку з тим, що вони порушили міграційне законодавство. Пані Марина, скажіть, будь ласка, а де саме було виявлено оцього іноземця із Молдови, де його було затримано? В нашій області, де саме, на якій? Він знаходився в Солонянської колонії. І коли він виходив з колонії, нас попередили, ми вже зробили ряд дій, тобто ми перевірили по всій території України, щоб він не документувався підрозділом міграційної служби України, не паспортом громадянина України, не дозвілом на постійне проживання. От. Тому ми здійснили до нього ці заходи. Це часті випадки взагалі у нашій області? Ну, наскільки нам дали повідомлення, що чуть трохи більше 20 осіб відбувають покарання і в цьому році звільняються з місць позбавлення волі. Тобто будьте готові, так, до видворення? Ми завжди готові. Ну, ми от перевіряли два громадянина з цих, які там перебувають як іноземці, ми перевірили, вони підпадають під дії закону України про громадянство. Тобто ми до них нічого не застосовували. Вони можуть звернутися до підрозділів міграційної служби, отримати паспорт громадянина України. А якщо от з точки зору юриста, так, пані Світлана, ви мені натякнули на це питання, що законність взагалі перебування іноземця на території області, так? Ну, законом передбачено. Є норми, які дають можливість, дозвіл іноземцям перебувати на території України на законних підставах. Тобто іноземець має дотримуватися всіх правил, порядку перебування на території нашої держави, тоді не будуть, звісно, до нього застосовані такі заходи впливу. Які саме ці правила? Нагадайте, пані Марина. Це закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Там перераховано, як іноземець повинен в'їхати в Україну, виїхати, коли йому заборонено в'їзд, коли йому заборонено виїзд з території України, які він документи повинен отримати на території України, підстави для отримання цих документів і, ну, і заходи впливу до нього, які можуть бути, які він порушує. Тобто ті чоловіки, які зараз знаходяться в цій колонії, вони можуть звернутися до вас, коли вийдуть, так? І ви надасте їм документи, так? Ну, якщо вони громадяни України, вони можуть звертатися і отримувати паспорти громадян України, перебуваючи навіть в колонії. А іноземці, вони вже порушили ще до того, як вони попали в ці місця позбавлення волі.
Скажіть, будь ласка, чи можна якось уточнити, яких національностей взагалі найбільше у нас мігрантів? Пані Марина. Ну, як найбільше, це як і було всі роки, це виходці зі стран колишнього СРСР. Да, ну, на жаль, це була Росія, зараз це на першому місці, по крайній в Дніпропетровській області, це Азербайджан, виходці з країни Республіки Азербайджан. А як схема видворення взагалі людини? Як відбувається? Ну, законом передбачено, що згідно статті 26 цього закону про правостатус іноземців, до іноземців застосовується примусове повернення. Якщо він порушив терміни перебування в Україні, ухилився від виїзду з території України, ми складаємо адміністративний протокол, виноситься постанова про сплату штрафу і приймається рішення про примусове повернення, яке іноземець повинен виконати самостійно. Міграційна служба, згідно закону, дає йому саме більше 30 днів для того, щоб виконати це рішення. Якщо він не виконує, то вже тоді вступає в силу дія статті про примусове видворення. Тобто міграційна служба виявляє такого іноземця і подає позовну заяву до суду про примусове видворення. І тоді вже за кошти держави, якщо іноземець не має таких коштів, вже це примусове видворення проводиться. Тобто міграційна служба, співробітники доставляють іноземця до кордону України і передаємо Держприкордонслужбі. Дякую. І ще одне. Скажіть, можна навести якісь найбільш резонансні такі випадки видворення іноземців з території нашої області, якщо з початку року, так? Ну, з початку року у нас таких резонансних і не було, тому що з 12 березня ми... Карантин, да. Ну, найбільш у нас іноземці звертаються самостійно до міграційної служби, які зрозуміють, що вони порушили вже законодавство і бажають покинути територію України. Ну, так, щоб сказати щось... Багато у нас студентів, які, на жаль, закінчують навчання або відраховані за те, що не сплачують, або не навчаються, відраховані з вищих учбових закладів, вони не покидають територію України. Це от категорія, вона кожен рік теж збільшується. Дякую, пані Марина. Пані Світлана, тепер до вас запитання. Скажіть, будь ласка, в умовах карантину взагалі, як працює зараз міграційна служба України в Дніпропетровській області? Дякую за запитання. З кінця травня міграційна служба працює в штатному режимі. Надаємо послуги адміністративні в повному обсязі, без виключення. Всі районні підрозділи, підпорядковані головному управлінню, працюють за звичайним графіком. Приходять. Абсолютно вірно. Записуються на чергу, так? Так, у нас є така послуга, як електронна черга. Це на сайті ДМС України можна записатися, як для громадян України послугу отримати, так і для іноземців. Не так давно було в Дніпропетровську область якраз включено в ці послуги в електроні. Тепер іноземці або особи без громадянства можуть без перешкод зайти на сторінку ДМС України і записатися в електронну чергу, саме на подачу документів. Дякую. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалася начальниця відділу з протидії нелегальній міграції, реадмісії та видворення Головного управління ДМС України в Дніпропетровській області, це Марина Герасименко, і речниця Головного управління ДМС України в Дніпропетровській області Світлана Каряка. А над програмою в ефірі для вас працювали Олександр Сугач, Максим Гейко і Вікторія Сидоренко. На все вам добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».